Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні, як завжди, у цій порі з вами програма «П'ятниця вечір» і я її ведуча Юлія Костюк. Сьогодні, як завжди, у нас в гостях цікава людина. Зустрічайте! Ткаченко Уляна, добрий вечір! Добрий вечір, Юлія! Уляна Ткаченко – організатор проєктів громадської організації «За конкретні справи». Закінчила Одеський національний університет імені Мечнікова, історичний факультет. Виховує донечку Мирославу. Уляно, я знаю, що ви обрали для себе в житті дуже незвичний напрямок діяльності. Як ви прийшли до такого шляху і чому саме напрямок допомоги людям і особливо дітям? Насправді шлях був не такий вже довгий, шлях був цікавий в тому плані, що приходили займатися задоволенням ще зі студентських років, саме діяльністю такою позитивною зі студентами, зі школярами, організації заходів різних, організації відпочинку. Але з дітьми сільського населення все ж таки я зіткнулася з їх проблемами. По-перше, це саме тут, на Хмельниччині. Це відбулося в селі Тростянець, куди ми приїхали відвідати школу, відвідати, це була літня пора. Діти були на відпочинку, і нас зустрічали дуже радушно, дуже раділи, тому що в літню пору в село приїхала делегація з гостями. Ми зайшли до школи, до звичайної сільської школи, де оглянулись, а поруч побачили дуже багато проблем побутово-технічної бази, проблем з ремонтними роботами, проблем з невистачанням підручників і всякого роду таких проблем. Ну і діти, знаючи, що до них приїдуть гості, звичайно, готувались до нашого приїзду, підготували якісь виступи, якісь танці. Ну і серед них був дуже цікавий хлопчик, якого звуть Слободян Віталій, який попросився виступити першим і розказати вірш. Вірш, звичайно, нас дуже вразив про українське село, про занедбаність цього села, про те, як люди виїжджають і забувають про свою батьківщину. І мораль була цього вірша основна така, що не забувайте про село, воно кормить, по суті, всю Україну, і це наша колиска. Ну, ми були настільки вражені, що аж до сліз. Звичайно, в цьому селі, саме цій школі, ми надали допомогу, свою таку особисту, спонсорську допомогу. І от, знаєте, цей Віталій, він настільки запав в душу, що якось от я перейнялась. Тобто цей епізод став переломним в вашому житті. Да, в моєму моменті. А ви відслідковували, як в подальшому склалася доля цього хлопчика? Так, звичайно, ми допомагали, чи могли йому, допомагали ставати йому на такий учнівський подальший шлях. Він зараз навчається в Кам'янці-Подільському, вже студент першого курсу коледжу. Творить, пише вірші, пише музику, да, це такий талановитий хлопчик. І саме з тих пір якось я почала більш перейматися дітьми в селі, тому що насправді їх дуже багато талановитих. А на жаль, в сучасному світі немає діла дорослим, немає діла державі інколи, немає діла до цих дітей. А вони як алмази, просто не опрацьовані такі. І їм просто не вистачає навіть нашої уваги, не вистачає уваги навіть інколи вчителів, навіть виїхати в область, виїхати в місто, показати себе, проявити себе. І ми якось почали працювати з дітьми саме з сіл. Нам це вдається, ми їх підтримуємо, вони дуже вдячні. І вдячні, перш за все, своїми талантами. Вони дають певні результати в своєму творчому шляху. Уляно, скажіть, будь ласка, ваша громадська організація займається якимись конкретними програмами для цих дітей? Розкажіть, яким чином дітям з сіл можна звернутися до вас, з якою програмою, з якою темою ви надаєте допомогу і ведете свою діяльність? Звичайно, у нас в Хмельницькій області є громадські приймальні від нашої громадської організації. Знаєте, ми навіть на прохання дітей відкликаємось
перш за все, ніж коли приходять дорослі, просять допомоги якоїсь. Тому що діти, вони такі безкорисливі, вони вдячні наперед, і вони просять те, дійсно, що їм потрібно. А просять, як завжди, вони потребують допомоги саме в розвитку їх творчих здібностей. Це саме конкурси, фестивалі, допомогти їм виїхати, допомогти проявитись, навіть допомогти інколи до продюсерів якихось звертатись, до коледжів, до університетів, такого творчого направлення. Дуже часто потребують допомоги при вступі. Ну, всі дуже діти чомусь полюбляють університет Поплавського, але вступити туди є проблема, особливо дітям з села. Тому ми їх так беремо під опіку, ми організовуємо кастинги, вивозимо їх, ми вивозимо їх на фестивалі, щоб вони вже до вступу були, ну, такі, знаєте, вже самодостатні і відчували себе на рівні з іншими конкурсантами. І просто як члени суспільства відчували себе не дітьми села, а достійними кандидатами на будь-яку посаду, на будь-яку кандидатуру там, до вуза чи якусь конкурс. За час вашої активної громадської діяльності, які яскраві приклади творчих дітей, які знайшли за вашої підтримки шлях свій в культурі, скажімо, там, в пісні, в музиці? Ну, насправді їх дуже багато, але я б так би виділила перших зірочок наших ярких, яким ми допомогли, які прославляють нашу Україну вже на міжнародній сцені. Це Дмитро Решетник, житель села Летава Чемеровецького району, який закінчив музичну академію Чайковського в Києві і з успіхом зараз виступає на сценах світового рівня, який має, до речі, по життю, що немало важливо, таку хватку чоловічу і таку, скажімо так, харизму має, да, має таку менеджерську лінію в своєму житті, вона йому так вдається. Це дуже важливо на шляху цих творчих дітей, тому що бути просто талановитим – це одне, а треба вміти себе якось реалізувати правильно. В цьому напрямку, то Дмитру це вдається, він залучений до світових продюсерських проєктів, він реалізовує себе не тільки як талановитіший як музикант, але ще як, ну, скажімо так, музикант в шоу-бізнесі. Тому ми їм дуже пишаємось, гордимося, коли він приїжджає на Україну. Він завжди виступає на сільських сценах, на районних сценах. Не забуваючи свою малу батьківщину. Так, це дуже приємно. І Дмитра поважають, і пишаються вся Хмельниччина, я думаю, таким акордеоністом відомим, як він. Ну, другий приклад, звичайно, мені Вікторія нагадується відразу, Вікторія Літвінчук. Це наша зірочка з невеличкого містечка Городо Хмельницької області, яка свої 15-16 років вже також відома. Ну, на теренах СНД, я думаю, її знають всі, яка вигравала дуже багато конкурсів. Обдарована дівчинка такими вокальними даними. Звичайно, ми допомагали Вікторії при вступі в той вуз, який вона обрала, і вона з успіхом вчиться там, на відмінно. Їй пишається ректор, пишається педагогічний склад. Ну і Вікторія покоряє також великі сцени, і потрібно віддати їй належне. Вона також не забуває свою малу батьківщину, завжди приїжджає з задоволенням, виступає на сценах, підтримує всі наші соціальні проекти, і навіть постійно пише, переймається, що новенького громадська організація робить, як мені скласти свій графік виступів, щоб бути на всіх заходах, які ми організовуємо. Дуже приємно, і насправді молодь любить от таких от щирих українців, українок, які дбають про свою батьківщину і опікуються молоддю, яка тут виростає. Ну, основну увагу, я так зрозуміла, у своїй діяльності ви приділяєте дітям з села і сільським мешканцям. І на вашу думку, отже, з огляду на ваш досвід, наскільки є потенціал великим цих діток? Знаєте, потенціал в них досить великий, але їм потрібно умови. Допомогти з умовами навіть побутового матеріального характеру, починаючи саме зі школи. От, наприклад, є у нас Настя Білик, жителька Сутківець Єрмолинецького району, яка обладає таким неординарним вокалом, якого, ну, майже там одиниці в світі.
Але в чому була проблема? Настя потрапила в музичну школу, вступила в музичну школу вже в 7 класі, тому що в селі не було навіть музичної школи і не було інструменту. А батьків не було змоги їздити в районний центр, щоб Настя відвідувала музичну школу. Тому, я думаю, потрібно почати все ж таки з державних програм, залучати спонсорів, залучати меценатів, залучати, я не знаю, там депутатів, можливо, різних ланок, для того, щоб підтримувати саме дітей з села і, по-перше, создавати їм матеріально-технічну базу. Раніше це були музичні школи, будинки творчості. Зараз, на жаль, це все занедбано, тому хочеться все ж таки, щоб ті працівники, які там працюють, щоб вони працювали не на голому ентузіазмі, а щоб їх підтримувала перш за все держава. І я думаю, що коли це все налагодиться на такий правильний шлях, ми будемо мати результати набагато кращі, набагато більше, ніж маємо зараз. Тому що, ну, на жаль, ви знаєте, громадські організації не можуть все взвалити на свої плечі. І талантів багато, а окрім талантів є звичайні діти, яким також потрібно розвиватися, також чимось займатися в свій досуг, також займатися спортом, займатися творчими якимись напрямками свого життя. Ну, взагалі потрібно нівелювати цю різницю між селом і містом, і у всіх мешканців, незалежно від території, на якій вони знаходяться, мають бути рівні і однакові можливості для розвитку, для самовстановлення і так далі. Скажіть, будь ласка, я знаю такий цікавий факт, ви родом з Одеси, корінна одеситка, і знаходитеся на теренах Хмельниччини, вже не один рік працюєте. Чим вас привабила подільська земля і чи стала вона для вас другим домом? Ну так, подільська земля для мене вже це друга батьківщина. Мені повезло, мабуть, вже два рази, тому що в мене тут рідна тьотя, рідна дядя, проживають саме в місті Хмельницькому. Тому я себе тут не відчуваю на чужині. Ну і насправді подоляни – це дуже щирі українці, такі, які приймають всіх і дуже гарно відносяться, і талановиті, і цікаві. Тому Україна єдина, і мені, наприклад, це тільки в плюс, мені тут не важко, і я, навпаки, дуже задоволена, що я саме на Хмельниччині, на такій родючій землі. Ну і насправді дуже багато також проєктів з Одеси. У нас був один з найгарніших проєктів – це всеукраїнський фестиваль під егідою президента України Петра Олексійовича Порошенка в 2014 році «Всі ми діти твої Україна». Ну і, звичайно, наша громадська організація не була осторонь цього заходу, і ми також допомогли дітям з Хмельниччини відвідати цей фестиваль, де вони, до речі, зайняли перші місця в хореографії і по вокалу. Тому ми пишаємось дітьми. Взагалі подільська земля багата на таланти, і ми неодноразово вже звертались до цієї теми в нашій програмі і ілюстрували це конкретними прикладами. І дуже тішиться душа і серце, що насправді ще знаходяться такі люди, як ви, які своєю підтримкою, своєю діяльністю прославляють і край наш, вкладаючи свої зусилля в ці молоді таланти, які впадають дальшому будуть все-таки візитівкою для нашої землі. Скажіть, будь ласка, от ви стільки часу приділяєте чужим дітям, і чи вистачає у вас часу для власної донечки? Ну, насправді є моменти в цьому, тому що на кожному заході, який ми проводимо, на кожному фестивалі, я завжди, знаходячись з дітьми не своїми, думаю, боже мій, коли ж я приділю увагу для своєї дитини? Але я все ж таки стараюсь знаходити час. Навіть на канікули привожу свою доньку саме сюди, на Хмельниччину. Вона проводить час зі звичайними сільськими дітьми на канікулах. Їй дуже сподобається. І навіть у нас вже дуже багато друзів. Вони подружились між собою, вони приїжджають до нас в Київ, до нас в Одесу, на її навіть змагання, на її якісь конкурси також. Дружать вже, переписуються між собою. Я, ну, дуже задоволена, що така спільна українська дружба. І коли діти Хмельниччини наші саме в Одесі займають призові місця, мені це подвійно приємно, тому що, по-перше, пишаюся тим, що саме діти, якими опікуюсь, я займають перші місця. І мені також приємно, що рідне місто Одеса приймає участь в житті
дітей Хмельниччини не останню роль відіграє. Ну, якось воно так поєднується, і ну, від цього ефект, так скажемо, подвійний задоволення. Тому. Ви безпосередньо в своїй діяльності спілкуєтеся дуже багато з дітьми. І от, які основні цінності ви їм пропагуєте? І яке життєве кредо ваше, яким би ви з ними поділилися? От що ви їм передаєте з власного досвіду життя? Завжди їм всім говорю, залишайтесь людьми. І перш за все потрібно бути людиною, а потім вже все інше. І ніколи не бійтеся вперед, вв'язуйтесь у війну, а далі розберетесь. Не бійтесь нікого вперед, якщо є мрія, мріяти потрібно, і мрія збувається, і потрібно до них робити кроки. У рубриці «Книга тижня» наша гостя рекомендує для прочитання книгу Оскара Уайльда «Портрет Доріана Грея». Оскар Уайльд написав роман «Портрет Доріана Грея» у рекордно короткий термін. Цей твір приніс автору скандальну славу. Герой його твору власним життям доводив позаморальність краси, але у фіналі роману він покараний за це. У передмові до роману письменник сказав: «Мистецтво – це дзеркало, яке відзеркалює того, хто в нього дивиться, а не все життя». Уляна, скажіть, будь ласка, чому саме ця книга, чим вона вам припала до душі і що саме там для себе ви відкрили цікавого? Для мене це книга така настільна книга по життю, і я раджу всім підростаючим поколінням прочитати, усвідомити, переосмислити і потім в дорослому віці ще раз перечитати. Тому що ті цінності, які диктує цей твір, вони насправді по життю самі основні. Тому я раджу всім саме цю книгу для того, щоб по життю себе зберегти, пронести правильно і залишитись людиною. Сьогодні у рубриці «Фільм тижня» ми переглядаємо стрічку «Хоробре серце». Художній фільм «Хоробре серце» був знятий Мелом Гібсоном у 1995 році. Стрічка була висунута на 10 номінацій премії «Оскар» і виграла 5 з них – найкращий фільм, найкраща режисерська робота, найкраща операторська робота, найкращий звуковий монтаж і грим. Це історія легендарного національного шотландського героя Вільяма Волеса, який присвятив себе боротьбі з англійцями. Сюжет фільму «Хоробре серце» розповідає про боротьбу Шотландії за незалежність проти англійського панування за часів короля Едварда І. Події фільму починаються 1280 року. Вільям Уоллес, ватажок шотландців, роль якого виконав сам Мел Гібсон, рано втратив батька. Його вбили англійці. Будучи вже дорослим чоловіком, Вільям повертається в рідне село. Він, як і будь-яка людина, мріє знайти сім'ю і жити спокійним життям. Але доля підготувала для нього абсолютно інший шлях. Це наша нагода. Наша єдина нагода – довести нашим ворогам, що вони можуть забрати наші життя, але ніколи не відберуть нашу свободу! Ну, знову ж таки, ви обрали такий цікавий фільм. Чим вас приваблює ця тема? Я взагалі полюбляю історичне кіно. І, можливо, саме тому, що я навчалась на історичному факультеті, мені якось Англія дуже близька, тому що вивчала безпосередньо цю державу, її історію. І, звичайно, в цьому фільмі мені... Чим подобається він сьогодні, тому що та міра патріотизму, яка показується там, я би радила і також молодому поколінню передивитися те, що за батьківщину потрібно боротися, за батьківщину необхідно захищати, і батьківщина понад усе. Саме можна аналогію провести з нашою країною, Україною, тому я... Звичайно, і дорослим раджу ще раз передивитись. Дорогі телеглядачі, сплив час нашої програми. Я дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. І вам я дякую за те, що ви прийняли запрошення, за те, що ви завітали до нас на програму. Спасибі вам велике. Дякую. Успіхів вам у вашій діяльності. Дякую.